про санкції, про важливість саміту «Кримська платформа», який відбувся у середу, розпитаємо у Ігоря Жовкови, заступника керівника Офісу президента. Пане Ігоре, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Добрий день! Пане Ігоре, у спільній заяві міністрів закордонних справ 27 країн ЄС йдеться про необхідність візових санкцій проти громадян Російської Федерації. Які наслідки це матиме для РФ? Дуже важливі і вагомі наслідки, миттєві наслідки, оскільки це ті санкції, які мають швидко і безпосередньо вплинути на громадян РФ. Ми знаємо прекрасно, що рівень підтримки дій влади РФ з боку населення Росії лише зростає за часи війни. Тому серед тих санкцій, які ми вимагаємо від Європейського Союзу, ви знаєте, що вже невдовзі розпочнеться підготовка 8-го пакету санкцій, і там, до речі, мають бути вагомі економічні санкції. Ми не забуваємо про відключення абсолютно усіх банків російських від системи SWIFT. Ми не забуваємо, попри спротив в деяких країнах, про подальші санкції у сфері енергетики, не забуваємо про газ, не забуваємо про інші товари. І так, дійсно, хочемо говорити про цей елемент, який вважатиметься скасування віз для безпосередньо громадян Російської Федерації. Дискусія про це питання буде проведена вже буквально на наступному тижні на рівні міністрів закордонних справ Європейського Союзу, так званий формат «Гімніх», коли вони зберуться в Празі, в головуючій державі Чехії. І буде, ми думаємо, дуже непроста дискусія. Міністр закордонних справ України буде присутній, також буде запрошений, тому він чітко безпосередньо донесе позицію України. Тому маємо всі шанси говорити про те, що питання як мінімум буде обговорено і матиме подальшу практичну реалізацію. Безумовно, це важливо не лише серед країн Європейського Союзу, але ми поки що говоримо зараз про найближче рішення Європейського Союзу з цього приводу. Щодо спротиву деяких країн, щодо власне санкцій, ті країни, які виступили проти цих візових обмежень, чи є можливість, що вони все-таки змінять своє рішення? Є можливість. Ми бачили, як протягом цих місяців війни неодноразово позиція проти чогось. Давайте почнемо елементарно з статусу кандидатства. Пам'ятаєте, скільки країн на початку, коли президент лише подав заявку на вступ, були або сильно проти, або думали, або висловлювали скепсис. Подивіться, 23 червня 27 країн проголосували за. Так само було по санкціям в 6-му, в 7-му пакетах. Європейський Союз пишається своєю єдиною позицією. Я вкотре хочу повторити тезу президента України, що саме Україна об'єднала сьогодні позицію Європейського Союзу відносно російської агресії, відносно України як такої, відносно України, яка рухається до Європейського Союзу. Тому впевнені, що ця єдиність цієї позиції, якою так пишається Європейський Союз, буде збережена і в цьому питанні. Хоча, ще раз повторюю, насправді буде дуже важко. Ви вже зачепили питання зустрічі міністрів закордонних справ 27 країн ЄС, яка відбудеться у Чехії, і на порядку денному там, звісно ж, Україна. Що будуть конкретно там обговорювати і на які результати ми можемо там чекати? Подивіться, крім питання власне конкретних санкцій, про які ми з вами вже говорили, буде взагалом обговорена і композиція, і склад 8-го пакету, знову ж таки, ті санкції, які повинні бути запроваджені. Будуть питання також подальшого і продовження співпраці з Україною, в тому числі секторальної співпраці, подальші рішення в контексті руху України до ЄС. Ви знаєте, що Україна зараз наполегливо працює над виконанням 7 рекомендацій, які надала Європейська комісія. Ми дуже хочемо, щоб коли Україна виконає всі ці 7 рекомендацій, а президент України поставив завдання виконати їх до кінця року, і це є цілком реально, не було витрачено жодного дня, жодної години, жодної хвилини, жодного місяця для того, щоб ще подумати над наступним етапом. Над цим, до речі, також працюємо і з Європейською комісією, і з міністрами закордонних справ. Ну і безумовно буде обговорено поточна ситуація на полі бою в Україні. Міністр закордонних справ повідомить про розвиток ситуації. Буде обговорена подальша підтримка з боку конкретних країн Євросоюзу у питанні зброї, у питанні фінансової підтримки. Досі невирішеним залишається питання щодо 9 мільярдів макрофінансової підтримки. Лише 1 мільярд був поки що виділений Україні. І ми наполегливо працюємо з усіма державами-членами Європейського Союзу, щоб вже у вересні, в крайньому випадку, у жовтні, така допомога була виділена. І ми будемо говорити про наступні пакети допомоги.
Пане Ігорю, давайте поговоримо про підсумки Кримської платформи. От Україна представила світу Крим майбутнього. Участь у Кримській платформі взяли лідери країн Європейського Союзу. Чи має вже якусь реакцію учасників на представлені проєкти? Да, дійсно, ви праві кажете, що взяли участь лідери Європейського Союзу, але не тільки. 60 учасників на рівні держав і міжнародних організацій, з них 40 на рівні лідерів. Так, були лідери країн Європейського Союзу, були лідери країн НАТО, були 6-7 лідерів держав групи 7, тобто всі на рівні прем'єр-міністрів або президентів. І це досягнення, такого не було на минулому саміті. Кримська платформа розширилась на 2 нових континенти. В нас були 3 африканські країни, в нас були 3 латиноамериканські країни. Тому зросла суттєва географія, зріс рівень представленості, мається на увазі рівень на представленості на рівні керівництва держав, і зріс рівень дискусії, тому що кожен з лідерів або інших представників, які представляли свої країни або організації міжнародні, говорив про те, що Крим – це Україна. До речі, міжнародні організації також збільшили їхню кількість. Додався генсек ООН, додався генсек ОБСЄ, навіть Організація Американських Держав була присутня і говорили відповідну позицію. Тому дійсно говорили також і про відродження Криму. Ми внесли новий елемент в Кримську платформу. Це економічний вимір відродження Криму. Президент приділив про це цьому увагу в своєму виступі. Прем'єр-міністр пізніше говорив про це більш детально. І ми вже очікуємо, що в жовтні, коли Німеччина буде проводити конференцію по відновленню України, складовим елементом цієї конференції буде панель щодо відновлення Криму, і прем'єр-міністр України представить позицію України. Також ми очікуємо парламентського виміру Кримської платформи вже в нинішньому році, 25 жовтня, у Хорватії відбудеться саміт, парламентський саміт Кримської платформи, де спікери парламентів держав-членів Кримської платформи також будуть говорити про те, що можуть бути зробити національні парламенти, а також Європарламент, для того, щоб це питання було на порядку денному. Питання деокупації Криму і питання захисту прав людей у Криму. Але що, адже сьогодні в окупованому Криму продовжують відбуватися жахливі речі не лише з кримськими татарами, а з представниками інших національностей. І ми не знаємо, що відбувається. І жодна міжнародна гуманітарна інституція не допущена сьогодні до Криму. Тому кожного дня це питання має бути на радарі. Кримська платформа працює постійно, вона не працює між самітами, працює офіс Кримської платформи, працюють відповідні фахівці, експерти, моніторять ситуацію, періодично з'являється заява від імені Кримської платформи, тому цей формат життєвий і дієвий. Пане Ігорю, я вам дуже вдячний за цю розмову і за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Це був Ігор Жовква, заступник керівника Офісу Президента.